Добрий вечір, ми з України. Радий вітати усіх своїх дорогих підписників, а також радий вітати усіх глядачів, які завітали на мій канал. Мене звати Роман Співак і я професійний музикант. Отже, товариство, просили в коментарях, також неоднозначно лайки ставили, і я сам, власне, хотів познайомити вас з чудовим українським гуртом Козак Систем, рок-гурт. І зараз ми будемо дивитися одну таку знакову, дуже важливу пісню «Мольфар», яку написав Гліб Бабіч. Це шикарний, неймовірний український поет, людина з великої букви, щирий патріот, який дарував свою душу усім українцям в своїх віршах, в своїх творах. І нещодавно він віддав найдорожче своє життя за Україну. Тож, вічна пам'ять герою, як кажуть, писали в коментах, що поет зустрівся з Мольфаром. Власне, Мольфар – це є пісня, яку написав Гліб Бабіч. Тому давайте дивитися, давайте слухати. І, звичайно, по традиції я вам рекомендую переглянути ще оригінал, посилання буде в описі, також текст пісні буде в закріпленому коментарі. І ще скажу, я не знаю, як YouTube блокує авторське право, я не можу передбачити, можливо, тут буде вся пісня, можливо, я частину повирізаю, тому що іноді можна використати лише півпісні. Тому, товариство, таким чином. Ну що ж, до речі, є ще дудка, труба в мене. Я спробую, якщо почую, де можна, я спробую додати ще труби. Отож, моя реакція на цю пісню і легесенькі невеличкі коментарі. Поїхали. Отже, панове, хотів відзняти реакцію, а вийшов повний розбір, тому що пісня настільки неймовірна, що я не міг стриматися, аби її не коментувати. Тому це розбір з нормальними коментарями. Козак Систем, Мольфар. Чудове поєднання відео і музики, одразу задається така дійсно широка атмосфера, плюс ми чуємо дудук, і я думаю, що це дудук, але це може бути навіть саксофон. До речі, на саксофоні можливо зімітувати от саме такий тембр. Тому, язичковий духовий інструмент, однозначно. І немов коса косить, так? Чуєте? Оцей мінімальний призвук, але вже наскільки він дає атмосфера. Круть. Ішов Мольфар по полю бою, сипав сльозами, як сіллю. Круті слова, з перших двох фраз просто в пряме серце. Ішов Мольфар по полю бою. Мольфар – це чаклун, захисник, тобто добрий чаклун, можна так сказати, та? Який оберігає, який захищає. І сипав сльозами, як сіллю. Ви знаєте, за цих півроку у нас уже не лишилося сліз, висохли всі сльози, лишилося тільки сіль. Ми вже стільки пережили всього, що ми вже не маємо змоги плакати просто. Після Бучі, після Ірпіня, після Оленівки, Азов, полк Азов, не забуваємо за них. Просто неможливо. Їдемо далі. На полі вбиті вої та вугілля. Брав Мольфар в долоні землю, шепотів землі, я мушу. Видував у попіл темний свою душу. Не, земле моя, сил додай Мольфара жертві. Ну, на що тобі, герой? Та мовчить земля в долонях, вкрита сльозами, як сіллю.
мольфар у полі стогне від безсилля. Чудово скажу за вокал, наскільки динамічно і контрастно він співає. Просто от він почав настільки ніжно, але з таким об'ємом і з таким оксамитом в голосі, і тут видає енергію свою. Круть. Так само оранжування. Воно здається просте, але тут дуже багато різних призвуків. Так само на гітарі оці всі ефекти виконані чудово. Ми плюс чуємо ах, так кльово все зроблено. Я би назвав це етнофольк, епік, етнофольклорно-епічна не балада, а дума. Їдемо далі, що послухаємо, що далі буде. Круто. Да, до речі, ще оцей дудук, він чудово та якби дає відповіді. Та? От, пішла фраза, і далі те саме повторює дудук, обігрує дудук. Це можна назвати контрапунктом, в музиці так називають. Та? Якби або відповідь, або як відлуння, або як твоя відповідь на ту фразу, яку ти почув. Класно. В очереті бої стигнуть, кожний мов зове до себе, став між ними на Підтримуємо Збройні Сили України. очі в небо. Не карай, мольфара Боже, це твої полеглі діти. Я ж не ти, і все, що можу хоронити. Плаче вітер, мольфар, в шинку гуляє трунар. Це той нам, не сумуй, козаче, мольфар. Ми піднялись вище хмар. Щойно. Жіночий голос зверху тягнеться, додає більшої епічності. Плюс дзвін так само, чуєте? Бим-бим. Теж додає більшої важливості. І я читав опис, це не реквієм, це пам'ять про наших героїв, це в пам'ять про полеглих за Україну. Ух, круто, круто, дивіться. Їдемо далі. Крила в полі землявої, а мольфар сухий від спеки обертає чорну зброю на лелеки. Б'юсь об небо, наче в дах я. Боже, поможи, благаю, відпусти їм все, як птах я. Відпускаю все, що скажеш, все, що треба, я віддам за їхні крила. Полетіли. Чудовий перехід гітарним ефектом, та? Чули? Класно. Плюс я хочу звернути увагу на слово «відпусти, як я відпускаю». І ще подвоює це слово «відпускаю» дудук. Тобто благання ще підсилює дудук, так якби як відлуння дає. Круто. Такі от моменти, наскільки продумані, чітко. Змія.
Ви знаєте, якщо він сам це тягнув, цей безперервно, без дихання, сам тягнув цю верхню ноту, плюс її ще змінював, ну, це просто респект. Хоча таке можна зробити за рахунок ну, студійних прибамбасів і примочок. Але круто. Їдемо далі. Ішов мольфар по полю бою, сипав сльозами, як сіллю. А на полі вбиті вої та вугілля. Так, все-таки це дудук. І нам дали дійсно послухати дудук. Взагалі, ну, це не український народний інструмент, але оскільки вже пішла глобалізація і часто використовували, навіть козаки любили десь поїхати, взяти, перейняти якісь собі народні інструменти чи ще щось. От, на мою думку, дудук – це такий найбільш душевний, найбільш плачущий і найбільш сумуючий такий інструмент. Тому тут він дуже доречний. Ну і плюс це дуже залежить від виконавця. Виконавець на дудуці ідеальний, класний. Плюс по вокалу скажу, супер. Я і говорив раніше, і зараз скажу. І динамічно, контрастно грає, виконує. Супер. Текст просто неймовірний. Про шинок і трунера. Ну, це просто аж пробирає до мурах. Така війна. Що ж, панове, хочу сказати по атмосфері. Це більше, знаєте, більше не плач. Да, дійсно, тут присутній сум, тут присутній жаль, печаль за нашими героями, але водночас тут є якась часточка надії і оптимізму, тому що не сумуй, козаче, ми піднялися вище хмар, і наші герої, я впевнений, зверху там спостерігають за нами і, в принципі, дивляться зараз, що немарно вони віддали свої життя, і ми не маємо права їх підвести, тому підтримуємо наші Збройні Сили, підтримуємо волонтерів, підтримуємо благодійні фонди, адже у нас єдиний шлях – тільки перемогти. Щоб наша українська нація вижила, ми мусимо перемогти російську навалу. Тому що росіяни, ще раз повторюю, росіяни прийшли нас банально знищити. І на нас вони не зупиняться. Вони підуть в Польщу, підуть далі. Тому наша завдача – перемогти, вижити і зупинити їх. Да, ще по атмосфері скажу. Я вже повністю сформував своє враження від пісні, тому що її прослухав. Ми чуємо першу частину, та якби куплет. Це є в нас якась така не балада, а дума. Да? Знаєте, у нас думи грали на бандурах, а тут дума прямо. Перша частина і далі, друга частина рокова, вони добре поєднуються, гарний перехід між ними, плюс воно контрастно звучить. І зазвичай пісні тривають 4-3 хвилини, а ця тривала 7 хвилин, і вона пройшла дуже швидко, тому що вона дуже цікаво, дуже насичено і дуже професійно зроблена. І сама пісня, і саме виконання, і оранжування, і текст. Ну, просто все в ідеалі. Такі мілкі деталі, які додають неймовірної атмосфери. І ця пісня, знаєте так, мотиваційний сум. Отак я вам скажу. Сумно, але мотиваційно, стверджувально. І дає надію. І навіть не надію. Надія – це таке, дає віру в те, що ми обов'язково переможемо. Що ж, я, з вашого дозволу, спробую вставити якесь соло на трубі. Можливо, вдасться, можливо, ні. Якщо не вдасться, я виріжу. Поїхали. Це війна, не сумуй, козаче, вальфар, ми піднялись вище хмар.
Звичайно, якщо потренуватися, то можна дійсно тут додати. І тут я чую, в принципі, як музикант, чую місце для труби, тому що труба все-таки це більш такий військовий інструмент, і тут сюди додасть більшої такої військової нотки, тому що це про наші Збройні Сили. Ну що ж, панове, дякую щиро вам за увагу. Буду чекати на ваші коментарі. Також підписуйтеся, якщо ви ще не підписалися, ну і обов'язково лайкайте. З вами був Роман Співак. Побачимося у новому відео. Бувайте!